Двічі на одній ті самі граблі у черговому турі чемпіонату України з регбі Сім. Хмельницький Evolution Sevens вдруге поступився Харківському Олімпу. Це команда чемпіон, це команда професійна. В другому турі ми програвали було трошки менше поразка, в першому. І якби є прогрес. Третій і завершальний тур чемпіонату відбудеться вже за місяць у Харкові. Яким буде його результат, покаже час. Та менше ніж на срібло хмельничани не розраховують. Завдання перед командою це зробити крок по зрівнянню з прошлим роком. Тому в тому році ми були. Бронзовими призерами зараз потрошки-потрошки і хочемо стати срібними, але можемо замахнутися і на перше місце, чому б ні. Якщо в регбі 7 все більш-менш зрозуміло, то в регбі 15 у хмельничан усе ще на рівні прогнозів. Реби е, плани ще будь-яки уточнюватись, бо чемпіонат дуже довгий, кінчається аж в листопаді. От зараз завдання: виграти західну західну зону і вийти вже в фінальні змагання на осінь, і вже там будемо боротися. далі за медалі, Ярослава Антошевська, Максим Захарченко для інформаційного випуску.